Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Останній дзвоник. Цьогоріч випускниками загальноосвітніх навчальних закладів області стали 4550 11-класників та 9600 9-класників. Результати інвестфоруму. Польська фірма планує вкладати кошти у модернізацію тернопільського литовища. Сьогодні в Тернополі нагородили бійців 44-ї окремої артилерійської бригади. Поліцейські Тернопільщини затримали викрадача легкових автомобілів. Активісти громадської організації «Скеля» на Тернопільському ставі виявили браконьєрів. Сьогодні школярі Тернопільщини відсвяткували останній дзвоник. Цьогоріч випускниками загальноосвітніх навчальних закладів області стали 4550 11-класників та 9600 9-класників. За попередніми даними, 554 учнів нагородять золотими медалями, 139 отримують срібні, повідомили в обласному управлінні освіти і науки. Останній дзвоник сьогодні пролунав у 842 загальноосвітніх навчальних закладах області. Вже віднині у дітей розпочинаються літні канікули. Особливим свято прощання із школою стало у Тернопільській школі номер 24. Останній дзвінок – особливе свято в усіх школах України. Випускники Тернопільської школи номер 24 кажуть, за шкільними роками сумуватимуть. Але сподіваються, новий етап їхнього життя буде не менш цікавим. Попереду державна підсумкова атестація та зовнішнє незалежне оцінювання, які триватимуть ще до середини червня. А тих, хто з поважних причин пропустить екзамени, чекає додаткова сесія у липні. Я відчуваю деяке схвилювання цей день. Все-таки останній в моєму житті, коли я в школі, і хочеться плакати, знаєте, такі відчуття наповненості серця, любові до школи. Я розумію, що ці дні були найкращі в моєму житті. Я дуже щаслива, що я сьогодні, все ж таки, закінчую школу, але водночас мені дуже сумно, адже тут я провела найщасливіші роки в своєму житті. Буду дуже скучати за своїми однокласниками, за друзями. Дуже буду сумувати, буду часто навідуватися і думаю, що будемо зустрічатися з однокласниками, але сумувати дуже буду. Підтримати випускників прийшли і їхні батьки. Вони тут в школі зростали і підуть від, напевно, мужніми людьми, вірними людьми. І побажати нашим дітям ще добре, щоб здали ЗНО, щоб згадували школу. Радіють та хвилюються за своїх вихованців, вчителі. Класні керівники кажуть, хоч їхні учні виросли, для них вони завжди залишатимуться дітьми. Найкращі в світі діти. І взагалі, і ті, що в 11-му, і ті, що в 3-му, і всі діти, які мені попадалися в житті, я вважаю, що вони найкращі, бо вони мені подарували частиночку себе. І я зуміла більше з ними пізнати світ і, скажімо так, ставати кращою. Легше і спокійніше, звісно, малечі, яка вже сьогодні сповна може радіти літнім канікулам. Для них цей навчальний рік був яскравим і повчальним. Цей рік я багато все дізналася, в різних уроках навчилася багато цікавих танців, виступала в різних місцевостях і я багато ще дізналася нового для себе, щоб можна було підготуватися до наступного року і погратися з друзями. А ти будеш сумувати за школою? Буду. Для мене цей навчальний рік був досить веселий. Ми з вчителькою їздили в багато поїздок, було досить весело. А випускний був просто клас. Трохи так, трохи ні. Ну, бо з друзями ще хочеться на перервах гратися. Навчальний рік вже традиційно став роком досягнень для цієї школи. Учні цьогоріч здобули нові перемоги на міжнародних олімпіадах, спортивних змаганнях і творчих конкурсах. Усі тут піклуються за честь і славу навчального закладу, тому збагачують шкільне життя новими традиціями. Навчальний рік, який пройшов, він знову в черговий раз нас переконав, що 24-та школа на висоті, вона хороша, вона бажана для батьків, для учнів, тому що знову і знову в черговий раз ми починаємо навчальний рік з найбільшою кількістю дітей і учнів. Значить, в нашій школі дітям комфортно, в нашій школі дітям добре, і в нашій школі батькам також зручно. Колектив педагогічний 24-ї школи також найкращий, тому що працюємо по принципу, якщо своїм прикладом щось не покажеш, ніхто тебе не буде підтримувати. Тому треба вміти танцювати, співати, взагалі все то, що люблять наші діти.
Учні школи відзначили завершення навчального року патріотичним флешмобом. Випускники запустили в небо синьо-жовті кульки. На Тернопільщині завершився 9-й міжнародний інвестиційний форум. У ньому взяли участь представники 27 країн світу. Сьогодні потенційні інвестори відвідали райони Тернопільської області та підприємства, які їх зацікавили. За попередніми домовленостями, область може розраховувати на грошові вливання Туреччини у будівництво доріг та фінансування Норвегії у розробку біоенергетичних технологій. Організація заходу обійшлась у 1 мільйон гривень. До фінансування доєдналися місцеві підприємці, а з обласного бюджету витратили майже 500 тисяч гривень. На сьогоднішній день даний форум, він має, по-перше, це промоцію регіону з багатьох складових. По-перше, це 1/3 замків знаходиться в Тернопільщині і мало хто знає. По-друге, інвестиційний клімат тут є дійсно потужний, тому що є поєднання адміністрації, обласної ради і мера. По-третє, це логістичні шляхи основні, які проходять через Тернопільську область, вони теж мають значення. І знаходження до кордону, до Євросоюзу. Даний форум, він дає комунікацію, зустріч бізнесу B2B, а також показує, наскільки влада відкрита, наскільки є привабливий проєкт. Це найчисельніший з точки зору представництва форум за участю іноземних делегацій за всю історію Тернопільської області. Хочу відзначити, що більше 150 представників – це були представники іноземних делегацій. Делегацій з країн Європи, Азії, Китаю, Японії, Індії і Африки. Окремим предметом обговорення це є налагодження між двосторонніх відносин між Тернопільською областю та торгово-промисловою палатою Іспанії, Сербії і Китаю. Так, в межах 500 тисяч гривень у нас затрачено з обласного бюджету, але хочу зазначити, що крім цього є видатки, пов'язані з проведенням форуму за участю підприємців. І хочу сказати, що це немала сума, ця сума складає щонайменше стільки ж. Я думаю, що ця сума цілком виправдана з точки зору реалізації проєктів. Я сподіваюся, що ми відчуємо це в найближчому часі. Польська фірма планує інвестувати у модернізацію Тернопільського литовища. Закордонні гості хотіли б в першу чергу вкладати кошти у розвиток інфраструктури навколо литовища. Але ця інвестиція можлива, якщо влада гарантуватиме довготривалу роботу аеропорту. Керівництво Тернопільщини готове використовувати литовище і для вантажних авіаперевезень. Для цього додатково буде виділено 4 гектари землі для облаштування логістичного комплексу. Лише аби підтримувати литовище в належному стані, потрібно до 30 мільйонів гривень на рік. Для запуску ж міжнародних рейсів треба переобладнати термінали, зміцнити та розширити злітну смугу. Одноразово в таку модернізацію потрібно вкласти більше 300 мільйонів гривень. З огляду на сучасне бачення керівництва Міністерства інфраструктури, зокрема пана Омеляна Володимира Володимировича, він, можна сказати так, приклав велике зусилля для того, щоб авіакомпанії України оновили парк літаків в першу чергу, що поставило перед собою зовсім інші завдання для аеропортів. Це і міцність полоси, це і довжина її. Оскільки на наших землях Тернопільського аеропорту є можливість фізичної добудови ще 500 метрів злітно-посадкової смуги, і якраз ми над цим зараз працюємо щодо проєктування, продовження і нарощування товщини штучних покриттів аеродрому. Тому, власне, на сцену форуму виставляли такий глобальний один проєкт по створенню логістичного центру на базі Тернопільського литовища. Міємо так, теж пасажироперевезення, логістичний центр, і маємо для вас ще одну пропозицію, наше бачення. Для інвесторів готові суттєво здешевити послуги авіавокзалу та оренди злітної смуги. В першу чергу планують запустити авіаперельоти до столиці та сусідньої Польщі. Сьогодні мені найбільше цікавий формат співпраці з аеропортом Ясьонка Подкарпатського воєводства місто Жешу. У нас стратегія
розвитку аеропорта буде передбачає дві складові. Перше – це авіасполучення Тернопіль-Жешу, що дасть, в принципі, в майбутньому забезпечити логістику пересування жителів Тернопільської області України вже практично у всіх напрямках Європи. А з іншої сторони, це внутрішнє авіаперевезення, маршрут, бодай, Тернопіль-Київ. Також ми зацікавлені в тому, щоб аеропорт виконував не тільки функцію пасажирських перевезень, а й логістичних центрів з метою вантажоперевезень. Відповідно, для цього ми готові виділити ще додаткових 4 гектари землі поряд з аеропортом, які можуть бути призначені для будівництва такого логістичного комплексу. Наразі потенційні інвестори вивчають документи та проводять розрахунки. Перші зустрічі та можливе підписання угод планують на кінець червня. Сьогодні в Тернополі нагородили бійців 44-ї окремої артилерійської бригади, які боронили рубежі нашої держави на сході України з осені 2014 до осені 2015. На заході побувала і наша знімальна група. Продовж року на передовій довелось відбивати атаки ворога бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади. На нагородження з'їхались бійці з різних куточків України, щоб отримати відзнаки. Розповідають, як облаштовували побут на передовій та що доводилось бачити під час бойових дій. Це подвиг. Насправді це подвиг. Те, що зробили хлопці в той час. При відсутності багато чого, зробити все на ентузіазмі, на, як то кажуть, на морально-вольових якостях, вистояти, відпрацювати, захистити. Це дійсно подвиг. Саме так він і виглядає, як виявилося. Наша батарея, от хлопці, це була на той момент, це була третя батарея першого дивізіону. Ми одразу посіли свої позиції біля міста Щастя, Трьохізбйонка, Кримське. І оце з цих позицій ми працювали постійно, підтримували. Славнозвісний 31-й блокпост на Бахмутовській трасі, ну і багато інших наших бойових робот. І це було кочеває життя, як то кажуть, в лісі. Хлопці спали просто на снарядах в тягачах, мандрували, змінювали позиції, заплутували ворога, щоб не допустити нашого, щоб вони не вичислили нас. І стрімко наносили удари, переносили вогонь на інші цілі. От, постійно в русі, постійно змінюючи свої напрямки руху. От, і таким чином нам вдалося уникнути, щоб нас, бодай, хоч раз вирахували. Це командна робота, артилерія. Тут є командир, звісно, є навідник, є всі остальні, вважається номер обслуги. От, всі обслужують гармату, тому що гармата – це для нас все. І смерть врагу. Так що тут у нас він ніколи не підводив. От. У нас був гармата прекрасним названням «Сметанка», який, от, я не скажу, що він так прославився, але він ніколи не відказував. Він поставлені задачі виконував, тому що його обслужували добре. Він завжди у нас був гарним, найкращим. Також було кілька гармат, які теж нас не відказували, тому що займалися їм повністю. Нагороди бійцям вручили із чималим запізненням. Хоч у списку про відзнаки бійців було 13, лише 9 з них в силу обставин змогли приїхати на урочистості. Нагородження це відбувається тому, що люди, котрі приймали активну участь в бойових діях, люди, котрі служили в нашій бригаді 14-15 рік, мають також бути згадані, от, і люди, котрі не доотримали в свій час, а зараз відзнаків. Сьогодні ми вручаємо командира частини, а також указом президента державні нагороди за військову службу військовослужбовцям, котрі не отримали під час проходження в ті роки військової служби. Кожен труд має бути оцінений. Людина, котра служила в нашій бригаді, вона пишається цією службою, що вона служила в нашій бригаді. Окрім того, люди приймали участь в бойових діях. Ну і для них це буде, будемо відверто говорити, як пам'ять, як згадка. Після нагородження особовий склад 44-ї окремої артилерійської бригади строєвим кроком пройшовся по плацу частини на знак подяки героям. Опісля нагородження поклали квіти до стели загиблим в АТО військовослужбовцям.
Закрита черепно-мозкова травма, скальпована рана голови і травма плеча. За попередніми даними, такі наслідки вчорашньої ДТП для потерпілої на вулиці Руській в Тернополі. Дівчина – студентка одного із вишів обласного центру. Зараз перебуває у лікарні швидкої допомоги. За матеріалами поліції, водій, рухаючись вулицею Руська в сторону Східного масиву, не впорався з керуванням та врізався в металеву огорожу. Протаранивши її, виїхав на пішохідну частину та травмував перехожу. Також на сайті Нацполіції зазначено, що водій на момент аварії був тверезий. У нього взяли кров на проведення токсикологічного аналізу. Причини ДТП і винних встановить слідство. Наразі правоохоронці опрацьовують відео з камер спостережень. Також з'ясовують, чому водій поїхав через центр міста, адже там встановлений знак «Рух механічних транспортних засобів заборонений». Подія внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частина 1 Кримінального кодексу України. На відео одного із інтернет-сайтів Тернополя можна побачити, що люди обурюються через те, що екстрені служби відреагували на ДТП із запізненням. Медики, вочевидь, чекали майже 15 хвилин. Поліція відреагувала на виклик значно пізніше. Далі без коментарів. Діти! Ми чуємо, а ви чуєте? Діти, будь ласка! Діти! Вам два кроки перейти, чоловіче! Так я скоро прибіг і то сказав, що тут не звалить. Говорять поліції. Де там поліція з бальоном? Де? Чому нема? Через відлеження. Яка поліція? В них тілки в кабінетах. Свято у вас сьогодні чи що? Я тільки що був, вас не відправляю. Сказалось, вже поїхали. Я пішком прийшов. Я пішком туди пішов, пішком назад прийшов. Скажи, де ви їдете? Скільки часу ви маєте назад? Скільки часу? ДТП, дитину вбили чи не дитину не вбили? Ви скільки часу вибираєте? Ви як в'яли чи що? Чи ви бачите саме суд? Ви будьте мали зараз всі саме суд. Що це таке? Хочете саме суд, буде саме суд вам. Ви не добре йде, щоб ви робите свою роботу, щоб ви надували пісорну. Ви не виконуєте ті роботи. Перекрийте транспорт. Чому ви його перекриєте? Що ви робите? Пішли подивитися тут? Ви зробите будь, ви робіть роботу перше. Приїжджайте в час. Поможіть. Поліцейські Тернопільщини затримали викрадача легкових автомобілів. Подробиці у сюжеті. 24 травня в нічний період часу до Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення від одного з жителів міста Тернополя про те, що на автостоянці по вулиці Галицькій, 38, сторожем даної автостоянки було виявлено відсутність його автомобіля марки ВАЗ-2101 синього кольору. З даного приводу було роздано орієнтування працівникам Тернопільського відділу поліції, а також працівникам управління патрульної поліції в місті Тернополі. ВАЗ-2101, що рухався, порушуючи правила дорожнього руху, привернув увагу патрульної поліції. Були включені пропускові маячки червоно-синього кольору, подавали вербальні команди з вимогою водієві, щоб він зупинився. Дану вимогу водій ігнорував. Продовжував рух, збільшував швидкість, намагався втікти і вже на перехресті вулиць Пирогова-Гоголя, не впоравшись з керуванням, при повороті ліворуч здійснив наїзд на металеву огорожу, після чого проїхав приблизно ще десь 20 метрів і зупинився. Після того, як автомобіль зупинився, відкрилась водійська дверка, водій вийшов з автомобіля і почав тікати. Відповідно, під'їхали інші екіпажі на допомогу і водія було затримано. Як повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк, особу крадія поліцейські встановили швидко, адже 19-річний парубок – герой не одного кримінального провадження. Ним виявився житель міста Тернополя, який вже неодноразово притягувався за корисливі злочини проти власності. На даний час відносно вказаного чоловіка перебуває два обвинувальні акти в Тернопільському міськрайонному суді за частиною 2 статті 185 та частиною 1 статті 296. Він мені постукав в віконце і каже: «Цей, відкрийте двері, бо ми виїжджаємо». Ну тут багато таких є, що я не знаю. Ну а пропусків немає, а машину
Ну то я відкрив цей, машина виїхала, то я закрив і зразу взяв, думаю, йду, перейду. Взяв фонарик і так пішов по кругу, пішов. О, тут приїжджає цей, міліція каже, ви знаєте, каже, що вас машину з стоянки забрали. То я кажу, виїжджала, який номер? Ну, кажу, там в мене є записано цей, який номер. Пішли, подивились, нема такої машини. Оперативними заходами співробітники кримінальної поліції встановили, що крадіжка іномарки «Мазда» – теж справа рук 19-річного зловмисника. Машину поліцейські знайшли в дворі багатоповерхівки на масиві «Дружба», де зловмисник залишив її. Згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України підозрюваного затримали. Кримінальне провадження розпочато за частинами 1 та 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Активісти громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології Скеля» на Тернопільському ставі виявили браконьєрів. На Гарячому затримали трьох чоловіків, які якраз із води витягали сітки з уловом. Упійману рибу вони намагалися заховати, проте їм це не вдалося. Зловмисників затримали поліцейські та відкрили кримінальне провадження. За інформацією правоохоронців, браконьєри завдали збитків на 32 тисячі гривень. Були виявлені браконьєри на Тернопільському озері, це біля бази «Буревісник», біля дальнього пляжу. Затриманих троє чоловік, двоє з них працівники цієї бази «Буревісник». Коли ми відкрили підсобні приміщення з їхнього дозволу, то в приміщенні знаходилося безліч браконьєрських знарядів, за допомогою яких добувалася риба систематично з Тернопільського озера. Тобто це була балія, в балії було багато цих лусків, луска в розмірі як 5 копійок, тобто видно, що ця риба була не маленька, велика. З тих слідів на балі видно, що це систематично відбувалося. Були також виявлені відповідні гачки, щоб шукати сітки під водою в період льодоставу. Була виявлена лебідка, якою, ну, на нашу думку, за допомогою якої витягувалися сітки без виходу на воду човним. І також в шафах знаходилися сітки в кількості 15 штук. Частина з них були в мокрому стані, тобто нещодавно були зняті з води. Тобто, на нашу думку, це був систематичний промисел на Тернопільському озері якраз з тими працівниками «Буревісника» в головній ролі. Попередньо сьогодні було проговорено з керівником даної бази. Він нам пообіцяв і, в принципі, засвідчив тому, що дані люди, які так трошки опозорили, можна сказати, дану базу, будуть звільнені негайно. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!